І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Через пориви вітру зараз немає електропостачання у 10 населених пунктах на Тернопільщині. Зокрема, в Тернопільському районі 2 населених пункти без електропостачання, в Гусятинському – 2, у Козівському районі 6 населених пунктів, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. П'ять книжок шрифтом Брайля репрезентують сьогодні в Тернопільській міській центральній бібліотеці. «Вифлеємську ніч» Сальме Легерлев, наукове видання «Велика чимала літера. Волинська абетка» Йосипа Струцюка. Збірка історичних оповідань про Луцьк та смачні рецепти Валентини Хамайко. Акцію репрезентацію зорганізували, щоб підтримати незрячих людей, повідомила директор Тернопільської дитячої центральної бібліотеки Світлана Козелко. Будуть презентуватися вперше в Тернополі книги шрифтом Брайля, і гостем нашого проєкту буде Віталій Ткачук, який до нас приїде з Луцька. Книжки різної тематики – це книжки кулінарні рецепти, це книжки-довідники, це книжки дитячого характеру для дітей, які справді вміють читати шрифтом Брайля. І буде можливість унікальна для людей опинитися у повній темряві і зрозуміти, як живуть саме люди з поганим зором. Книги, які він буде презентувати сьогодні на нашій зустрічі, вони в фондах бібліотеки з'являться протягом 2 тижнів. Бо спочатку книги попадають у відділ обробки та комплектування літератури. Якщо вони будуть належним чином обліковані, вони зразу поступають в фонд, але тернополяни зможуть знайти її у фонді бібліотеки номер 8 за адресою Лепкого, 6. Бо саме ця бібліотека має основний напрямок роботи з людьми з особливими потребами. З метою недопущення незаконного збору березового соку працівниками Державної екологічної інспекції планується сьогодні в 11 годині в Тернополі в парку Загребелля проводити рейдові перевірки із залученням громадських інспекторів з охорони довкілля, повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції в області Михайло Онищук. На події перебуватиме наш кореспондент Марія Котенко. Більше ми розповімо у наступних випусках. Незаконна заготівля березового соку у межах населеного пункту на територіях парків, скверів, зелених зон є порушенням пункту 4.2 правил утримання зелених насаджень в населених пунктах, відповідальність за яке передбачена статтею 152 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою накладення штрафу на громадян від 340 гривень до 1360 гривень. Прем'єра вистави «Вуйця з крилами» відбудеться сьогодні у драмтеатрі імені Тараса Шевченка в Тернополі. Драматургічну інтерпретацію оповідання Габріеля Маркеса «Старегань із крилами» зробив письменник з Ужгорода Олександр Гаврош. На репетиції побувала наша Анжела Шова. Події у виставі розгортаються довкола істоти з білими крилами, яка з'являється у карпатському селі. На сцені в ролі ангела Євген Лацік та Оксана Яцишин, яка виконує роль дівчинки Христини. Усі персонажі вистави мають різні версії появи в їхньому селі істоти з білими крилами. І тільки дівчинка на інвалідному візку Христина розуміє ангела, бо вірить в диво, розповіла виконавиця ролі Христини Оксана Яцишин. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить, і що він є дійсно ангелом. Що він є тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. Роль ангела у виставі дісталася Євгену Лаціку. Персонаж доволі складний у виконанні, але в самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас персонаж, який говорить абсолютно чужою, нехай
небесною мовою. В тому є велика складність, тому що важко передати внутрішній свій стан словами, яких ти, в принципі, не розумієш. Над комедією «Причина 3D» працювали близько 2 місяців. У виставі задіяно практично весь акторський склад театру, поділився режисер-постановник Олег Мосійчук. Та романтична історія, красива історія, коли до людей, людям був даний ще один шанс, да, прилетів ангел, прилетіло те світло, ось, і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першооснові матеріалу. Анжела Шова, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини. Наступний наш випуск о 13:30. Залишайтеся разом з нами. На все добре.